Дурин. Шановна громадськість, ми представляємо керівництво управління на сьогоднішній день. І Сергій Володимирович ще не передав посаду. Новопризначеного начальника управління немає, він ще не прибув. Це питання компетенції керівництва Служби безпеки України. Тому ну, це все, що я можу сказати. Ну, ви доволі його призначенням чи ні? Да, ваш став. Шановні друзі, ми військовослужбовці. Ми чесно працювали тут, чесно працюємо, чесно виконуємо свій обов'язок, зберігаємо спокій на нашій території, особливо зараз з врахуванням тої обстановки, ви знаєте, яка, у нас додавалися роботи, ми виконуємо свою роботу, ну і а вам дякуємо за допомогу там, де ви можете нам допомогти. Ми як громадяни, ми проти цього призначення, яке зараз цього начальника, якого посилають нам. Я вам добавлю, ви знаєте, я представник правого сектору, ми були в прокуратурі два тижні назад. Де передали, і вам передаємо, можливо, ви цього не знаєте. Це журналістські розслідування. Зрозуміло. Ось, які провели по вашому новопризначеному так званому керівнику СБУ в Чернівецькій області. Нам його сватують уже третій раз, ви це знаєте? Чи ви з ним ніколи не працювали? Ніколи не працював. Ну, нам його сватують уже третій раз. Повірте, це вже сватання третій раз, скільки можна. Слідуючи, людина пенсійного віку, нехай де відпочиває. Слідуючи, ми передали документ в прокуратурі. На даний момент прокуратура Чернівецької області, вона не в компетенції по роботі і проводити розслідування по СБУ. Цим займається воєнна прокуратура, правильно? Значить, в воєнній прокуратурі знаходяться документи, і там, напевно, відкрита справа. Ви це знаєте? Ну, вона зараз називається не військова прокуратура, а прокуратура по нагляду за додержанням законів у військовій сфері. Ну, так, розумію, так. Далі. Ось, питання в тому, що громада і багато журналістів, і багато інших громадян проти цього призначення. Ми вже і на Ливайченку зверталися, і звертаємося вам, що ніякого саботажу, ніяких нових призначень, тому що ця людина вже третій раз їде сюди. Вона два рази тут була, нічого не зробила. От є журналісти, що він зробив? Що він два рази був тут, що він зробив? Як далі ліс крадуть? На ці звернення те, що ліс вивозять, ви знаєте це? В Красноїльську і в Путильському районі. Крадуть в Вижниці, нагло пиляють ліс. Нагло. Значить, можна я відповім? Так. Значить, шановні колеги, я вам, ну так, щоб розставити, ми діємо суворо в межах нашої компетенції. Я вам обіцяю, раз ви передали офіційні матеріали, я вам як по посаді старший, який зараз старший в управлінні, я вам обіцяю, що сьогодні ж вони будуть направлені в установленому порядку керівництву Служби безпеки, і я доповім про те, що ми говорили. Це перше. Друге, ми діємо сурово в межах нашої компетенції. Третє, там, де все, що стосується захисту інтересів краю, повірте, там, де не наша компетенція, але якщо ми отримуємо якусь інформацію, ми передаємо ці матеріали за підслідністю. Ну, наприклад, буквально вчора я тільки підписав одному з райпаратів матеріали, де він передасть матеріали в органи МВС за незаконну вирубку лісу. Так що ми працюємо, але це підслідністю, ну, по компетенції. Тому інтереси краю ми захищаємо, але все-таки, шановні друзі, зрозумієте, ви знаєте політичну обстановку, які для нас зараз головні задачі. Безпека, мир, злагода, спокій в краї і, не дай Бог, не допустити прояви сепаратизму, територіальна цілісність і захист інтересів України над усе. Ну, хочу, аби ви зрозуміли. Правий сектор, також Народна самооборона,
і ряд інших громадських організацій проти призначення даної особи. Я це доповім. Ви будь ласка, доповідьте вашому керівництву, що ми проти цього. І ми будемо докладати всіх зусиль, щоб ця людина тут не була призначена. Я знаю, що в органах СБУ є багато патріотичних офіцерів, навіть молодшого офіцерського складу, які готові працювати. Ви не можете вступити в місце молодому поколінню. Вступайте, люди там є, які готові працювати. Скажіть, будь ласка, на який компроміс ви готові прийти, якщо ви знаєте, що громада проти цього призначення? Що конкретно? Шановні друзі, зрозумійте, ми військовослужбовці. Ми виконуємо свій обов'язок суворо до статутів Збройних сил України. У нас є керівництво. Ми передамо в установленому порядку, сьогодні це ж буде відправлено. Ми зараз виконуємо... Питання від самооборони. Значить, у нас є чітка інформація, що дана особа, яка призначена керівником Служби безпеки в Чернівецькій області, задіяна в багатьох корупційних схемах, безпосередньо, що стосується контрабанди. Значить, самооборона чітко викликає вимоги. Наші вимоги сьогодні будуть озвучені через годину. Ми зберемося зараз всіми революційними нашими організаціями. Ми викладемо вам на папері чіткі вимоги. Ми зробимо все для того, щоб цей начальник не зайшов в ці двері. Нас уповноважив Майдан, нас уповноважила та кров, яку пролила сотня. Та сотня дивиться зараз на нас. Ви зрозумієте, який резонанс, яка буде громадська напруга в зв'язку з призначенням даної особи. Це перше. Друге. Скажіть, будь ласка, зараз з діючих офіцерів Служби безпеки України в Чернівецькій області є такі, які готові зараз дати рапорт в зв'язку з цим наказом? Тому що ви знаєте прекрасно, я не буду зараз вам розказувати, є сайт ОРД, набираєте прізвище Кіцул, шукаєте в поїзковики, ви відкриваєте 20 статей. Рапорт ви який має? Рапорт, що ви не можете зараз виконувати ці свої службові обов'язки в зв'язку з даним призначенням. І в мене запитання до заступника першого, у мене заступника до всіх, запитання до заступників. Будь ласка, відповідайте заступники. Призначений першим заступником нещодавно. Я ще... Буквально тиждень назад був поряд з вами, всі, багато хто з вас мене бачив і в Києві, і тут. Що я можу сказати з свого боку? Я розумію теперішніх своїх колег. Вони військовослужбовці, так само, як я зараз військовослужбовець. Коментувати цю ситуацію, давати коментарі, ми не можемо в силу і офіцерської етики, і корпоративної етики. Я, як представник Майдану, якщо дійсно є така вимога, якщо вона не буде врахована, то у мене за великим рахунком не залишиться іншого виходу, як подати рапорт на звільнення. Це я можу говорити про себе. Якщо у вас немає іншого вибору, скажімо так, самооборона, правий сектор, ми можемо поставити пости, не допустити його на робоче місце і так само спровадити його з міста. Шановні, я цієї необхідності немає ніякої, тому що начальник не приїхав. І розумієте, там ще йдуть організаційні заходи, тому що потрібен ще наказ голови і таке інше. Враховуючи те, що я сьогодні доповім і відправлю на Київ, я думаю, там це буде розглядатися і там буде прийматися рішення. З вашого дозволу. Тому немає ніякої необхідності, повірте, ми ж відкриті. Панове, з вашого дозволу я ще хотів би додати. Я абсолютно згідний з колегами. Людини зараз в управлінні немає. В управлінні це питання вирішити неможливо. Тут немає компетенції, щоб вирішити проблему, яку ви підняли. Тому у мене до вас прохання. Офіцери, які тут служать, вони теж ніякого впливу на ситуацію не мають. Дійсно, збирайтесь, готуйте письмове звернення. Ваш представник нехай занесе звернення в управління. Його передадуть на Київ і буде доповідь голові служби разом з вашим зверненням. Іншого виходу в даній ситуації станом на цьому місці просто не існує. Знаєте, етика, ви говорите за офіцерську етику, що офіцери, що захищати, та ми бачили, як міліція, наприклад, от судили та Артема Маловажного, там Роми Пасічника, і проводили обшуки людей, які не були причетні до штурму 24 числа. Ось, і деякі офіцери казали, ми знали, що вони не причетні, але наша офіцерська етика не дозволяла нам це говорити. То, розумієте, коли людину вбивають, і ви це бачите, та? То ваша офіцерська етика буде мовчати? Коли, я договорю, коли в стінках СБУ
Чи колись КГБ катували людей, теж офіцерам одним не подобалася і етика? Ми що отримали? В Франківську, в Вінниці, в Тернополі, у Львові закатаних багато людей в асфальт. Закатаних, і дотепер меморіали стоять. Офіцерська етика, ваша офіцерська етика дозволяє вам мовчати? Це неправильно, я вважаю. Я думаю, коли є злочин, офіцер повинен вийти і сказати, є злочин, я кладу пагони свої, я не буду тут. Є злочин, і я знаю цю людину. Ви знову мовчите. Ми домовчалися в Криму. Ось етика в Криму, етика. Що невідомі люди, без опізнальних знаків, коротше, в Криму штормлять наші воєнні частини. Це етика. Етика СБУ в Криму. Де ви 20 років СБУ в Криму працювало? Що ви 20 років? Ви бігали за ОНСО, за фанатами бігали? Ви 20 років займалися, топтали патріотів України? Ви 20 років цим займалися? Ось ваша офіцерська етика. Не говоріть про офіцерську етику. І я хочу вам, як працівникам СБУ, ніби діючим, передати туди на Київ, що інших там людей призначить на МВС, на прокуратуру, аби вони спочатку думали, кого призначають і чи хоче цього громада. І звільнити теперішніх. Звільнити теперішніх. Тому що ті люди, та, які судили хлопців за 24 число, які відкривали кримінальні провадження, далі сидять в цих кріслах. Шановна громада, давайте не перетворювати цей мітінг в якийсь в анархію. Ми вже анархію. Ви знаєте, тому що є закони, є президент, виконуючий обов'язки президента держави. Легітимна власть, влада. Те, що зараз можна судити по інтернету всього кого угодно. Суд прикаже, займуться і так далі, тоді робити висновки. Приїде людина, і тут як це не виконувати вказівки президента і голови служби? У нас закони ще сталінські присутні по сьогоднішній день. Не сталінські, у нас закони нормальні. України. України.